Центр Луцька. Дороги порожні. Автівка патрульної поліції мчить на виклик, не справляється з керуванням і врізається у припаркований за усіма правилами з боку легковик Рено. Сила удару настільки велика, що автівку розвертає і вона врізається у стовп. Авто правоохоронців спереду повністю розтрощене, а від припаркованого Рено й зовсім нічого вцілілого не залишається. Моя машина ще розвернута зовсім іншим боком. Дошні до як вона стояла. Не пили і не перевищували швидкість. Самі ж патрульні поліцейські пояснюють, виною всьому погодні умови. Близько першої години ночі патрульні отримали повідомлення про невідому особу, тобто був виклик. Тож на службовій автівці вони вирушили на цей виклик і не впоралися з керуванням, не врахували також цю дорожню обстановку і, на жаль, допустили наїзд на припаркований транспортний засіб. На щастя, припарковане авто було порожнім. Немає постраждалих і серед патрульних поліцейських. В автопригоді, на щастя, ніхто не травмувався, не постраждав, і в результаті автомобілі отримали механічні пошкодження. За даним фактом склали адміністративний матеріал за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Однак правоохоронцям швидше просто поталанило. Не знаю, що було б, якби не цей стоп, тому що враховуючи, що моя машина стояла он там, як її, з якою силою треба було гнати, щоб її отак розвернуло. І якби не стоп, чесно, я навіть не знаю, чим би це все закінчилось, якби отут, наприклад, йшли люди. А чим завершиться цей інцидент? Чи покарають поліцейських? І чи відшкодують збитки власниці розтрощеного Рено? З'ясовуватиме слідство. Ольга Матвієва, Ангеліна Гущина, Василь Мирощук, 12 канал.